Привіт, ти на каналі Перший Нудний. Якщо ти тут, то все в твоїй житті нудно. Так. В общем, друзі, що, ми знову, це вже друга частина, ми знову пливемо на каяках, сплав по Дніпру. Ми пливемо від міста Переяслав-Хмельницького до села Циблі, до затопленої церкви, затопленої Іллінської церкви. І зараз покажемо вам весь маршрут. Ми пливемо з Костей удвох у каяки двомісні туристично-спортивні. Це піски, мон попливли. Туди. Дякую!
Україна розквітай! Жуть. Давай, давай. Давай. Я буду говорити. Вибрали ракурс гарний, красивий, ну мурах дуже багато. Загалом поплавали дуже класно. От організував цю всю движуху там наш друг. Тобто мета цієї всі акції, просто щоб люди менше бухали, більше знайомилися з природою, більше мандрували, навіть своїм краєм, вивчали свій край. Це надзвичайно круто. Ми весь день сьогодні катались, ми весь день йшли, плавали по Дніпру, були на церкві, в общем, дуже цікаво, просто навіть поборотися з хвилями. Дуже класно, дуже супер. А зараз все, мандруйте, любіть Україну, не бухайте, да, і воно буде круто. Я буду їсти яблуко.